Працівники регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги пройшлися вулицями нашого міста, аби ще раз нагадати, якісні юридичні послуги на Полтавщині отримати можна. І для цього не обов'язково діставати кошти з гаманця. Зробили це шляхом роздачі перехожим інформаційних листівок. Головна мета сьогоднішнього заходу – це інформування населення Полтави і Полтавської області про діяльність регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, про ті послуги, які населення може отримати у нашому центрі, які умови потрібні для того, щоб особи отримали цю допомогу. Вона, у свою чергу, може бути як у формі простої юридичної консультації, так і надання адвоката для захисту порушених прав і інтересів. Яка саме необхідна людині, вирішують безпосередньо при зверненні. З листівки ж можна дізнатися, чи потрібна правова допомога взагалі і куди звертатися у такому разі. В цих листівках вони отримують основну інформацію, яка їм потрібна, і, можливо, навіть підказку в тому, як вона повинна діяти в тих чи інших ситуаціях, в тих чи інших умовах. А якщо їй потрібна більше розширена інформація, більш додаткова інформація, звичайно, ми раді бачити в себе в центрі для того, щоб можна було далі з ними працювати. Переваги безоплатних юридичних послуг вже встигли оцінити перші отримувачі листівок. Освіти правової немає. Я і в школі цього не вивчала, і після школи теж не довелося. Можливо, у мене якісь будуть ситуації такі, що будуть з правовою допомогою зв'язані. Я думаю, що це буде корисно. Організатори обіцяють, така акція не стане останньою. Адже у Полтаві та області ще є безліч людей, які потребують правової допомоги, а куди звернутися – не знають.